Що стосується 14 квітня? 14 квітня буде дійсно рік, як працює наш уряд. І у нас зникне імунітет. Але цього імунітету ми ніколи не зловживали, ніколи не вважали, що це якась там дуже серйозна історія нашого захисту. Я ще раз хочу підкреслити. Я прийшов працювати в уряд для того, щоб проводити позитивні зміни в нашій країні. Більше того, я в них вірю, і деякі речі нам вдаються робити. Багато чого не вдається, і тут треба бути самокритичним, я це розумію. Але той опір, з яким ми стикаємося в різних сферах, він є теж дуже-дуже недитячий. Він є достатньо серйозний. Але можу точно сказати, що собака лає, караван йде. Тобто ми йдемо до заданої цілі. Тепер, що стосується цих всіх реєстрацій. Реєструють і хочуть відправити відставку для того, щоб була дестабілізація в країні. Я це розумію. Я розумію, що вони теж, от наші, мої, можливо, там, вороги, да? Вони знають, що він ще рік попрацює і пенсії піднімуться, він ще рік попрацює і дороги стануть краще в країні. Він ще рік попрацює, там і структура тарифів може змінити. Володимир Борисович, знову будучий залог. І це буде, в принципі, вже важче і важче. Тому розхитувати ситуацію будуть. Але нам не потрібно жодних процедур нового імунітету. Наша програма уряду затверджена на весь період діяльності уряду. Нам не треба затверджувати ніяких нових програм, нам не треба жодних ніяких голосувань з цього приводу. Тому ми будемо працювати далі, я наголосив на тому. Я буду займатися реальним сектором економіки, я буду допомагати розвивати українське виробництво, залучати інвестиції, піднімати людям зарплату, що є дуже важливим. І все робити для того, щоб країна успішно розвивалась. Країна є надзвичайно прекрасною. При нормальному, вдалому управлінні ми можемо досягти успіху. Мій попередній управлінський досвід говорить, що все можливо досягнути і все можливо вирішити.